Гірники трьох шахт мітингували в обласному центрі, депутати Кропивницької міськради внесли зміни до бюджету та дитячий спортзал облаштували ветерани АТО у Помішні. Про це не тільки говоримо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! На акції протесту вийшли гірники у Кропивницькому. Працівники Інгульської, Новокостянтинівської та Смолінської шахт перекрили кілька трас державного значення. Сполученням Кропивницький-Київ, дороги на Кривий Ріг, Миколаїв та Умань. Все через багатомільйонні борги урановидобувному підприємству «Східгаз-ЕК», до якого входять шахти. Два місяці гірники не отримують зарплату, не мають грошей сплачувати і рахунки. Кажуть, це призведе до катастрофи. Аби привернути увагу уряду, вдалися до радикальних мір. Юлія Бабак розкаже детальніше. Із самого ранку до Кропивницького не заїхати і не виїхати в сторону Миколаєва, Києва та Кривого Рогу. Траси державного значення перекрили гірники. Єдині три уранові шахти, що на Кіровоградщині, два тижні тому відправили на простій через брак коштів. «Енергоатом» заборгував державному урановидобувному підприємству «СхідГЗК» 800 мільйонів гривень. Робота паралізована, люди два місяці без зарплати. «В даний момент надії не видно. Все зупиняється, не дається ні зривчатка, ні інструмент, яким працювати, і ні техніка, нічого не купується і не снабжається. Люди в кредитах, в людей діти, услуги платити, нема за що». Борги шахтам виникли через невідповідність затвердженого тарифу на уранову руду. Вони накопичувались роками, нині ж видобуток зовсім припинили. Але за 10 днів жодних рішень щодо врегулювання роботи ні в уряді, ні в Міністерстві енергетики не прийняли. Натомість подовжили термін простою. Замість двох тижнів шахтарі не працюватимуть місяць. Без роботи залишаються 5 тисяч робітників, а тривалий простій копалень може призвести до екологічної катастрофи. «Збитки не в 1 мільйон, це від 5 до 6 мільйонів в день. Якщо ми зараз не запустимось, за борги буде відключена електроенергія, шахтні води піднімуться до ґрунтових вод, чорноземи, повітря, все в Кіровоградській області затопиться річками». Тому гірники налаштовані радикально. Кажуть, триматимуть траси закритими, допоки в уряді не знайдуть рішення. Це не до вподоби водіям, що застрягли у кількагодинному заторі. Пропускають лише громадський транспорт, швидкі та автівки з дітьми. «Я 270 кілометрів за ніч від'їздив. Що мені далі робити? Стоять, чекати, поки вам зарплату дадуть? Ні, ну а це нормально? Я їду зночі, одробив ніч, і я не можу попасти додому. Це нормально?» І вже за кілька годин транспортного колапсу до кожної групи протестувальників завітав голова облдержадміністрації Андрій Назаренко. Повідомив, аби розв'язати кризу в урановидобувній галузі, в Офісі президента скликають нараду. «Погашення заборгованості по заробітній платі і відновлення роботи підприємства, а потім пошуки шляхів, той кредит на 1,8 мільярда, який дозволить підприємству модернізувати потужності і розпочати роботу». Шахтарі погодилися зняти облогу, але якщо за два дні не отримують позитивного результату, траси знову перекриють безстроково. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN. До всеукраїнської акції оздоровлення медицини долучилися медики Кропивницького. Зібралися під стінами Кропивницької міськради. Серед головних вимог – підвищення заробітної плати з наступного року. Під час пандемії рівень навантаження та ризики для здоров'я лише зростають, а зарплата стоїть на місці. Її ледь вистачає на оплату комунальних послуг, скаржаться сестри медичні. «Я зараз получаю 5200. Тобто цього ні на що не вистачає. Вистачає лише на комунальні послуги. Це на їжу, це також, ну, таке, що саме важливе. І, наприклад, людині теж хочеться одягтися, наприклад, зима ось теж, і хочеться одягти щось, тому що воно зношується». «Ми дуже ризикуємо своїм здоров'ям та здоров'ям наших близьких. І за таку копійчану зарплату, ну, я не знаю, скільки ще медики витримають, і воно залишиться так, як воно зараз є. Воно просто буде нікому працювати». Судитимуть колишнього старшого сержанта поліції, який намагався зґвалтувати жінку в селі Березова Балка на Кіровоградщині. Нагадаю, 1 лютого поточного року п'яний поліціянт, їхавши на своїй автівці, запропонував жінці підвести її додому. Чоловік з'їхав на ґрунтову дорогу і зупинив машину. Вдаривши жінку по голові, поліціянт витягнув її з автомобіля та намагався зґвалтувати. На крики потерпілої прибігли місцеві жителі, які захистили жінку.
Слідчі металодверу у місті Миколаєві 14 грудня 2020 року завершено досудове розслідування стосовно колишнього помічника чергового одного з секторів Вільшанського відділення поліції Голованівського ВПГУ Нацполіції в Кіровоградській області, який вчинив закінчений замах на зґвалтування. У разі доведення вини обвинуваченому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Цільова держсубвенція та кредит на 70 мільйонів гривень. Такі зміни до бюджету 2020 року внесли депутати Кропивницької міськради на сесії. Куди направлять кошти та які ще важливі рішення прийняли, дивіться у наступному сюжеті. Першим питанням депутати прийняли до бюджету міста цільові субвенції, а це 4,5 мільйона гривень. Їх розподілили на зарплату педагогам та на подачу кисню лікарням міста. 4 мільйона гривень для виплати заробітної плати педагогічним працівникам до кінця бюджетного року. Наступна субвенція – це на подачу кисню закладам охорони здоров'я – 459 тисяч гривень плюс. Також депутати погодили отримання кредиту – 70 мільйонів гривень. Більш як 23 мільйони планують направити на придбання обладнання та інвентарю для відділення легеневої терапії Центральної міської лікарні і завершення капремонту. Ще 36,5 мільйони гривень підуть на реставрацію терапевтичного відділення цієї лікарні, реконструкцію вулиці Полтавської і музичної школи та тепломодернізацію школи номер 31. Якщо ми будемо залучати ці кошти, можливо, ми в грудні встигнемо невелику суму залучити і потім в лютому і березні місяців. Я думаю, що в січні недоцільно буде залучати. В разі такого залучення коштів ми прораховували і потім погашення його в першому півріччі 25-го року цього кредиту проценти складуть 16,5 мільйонів гривень. Ще 37 мільйонів гривень депутати планують витратити на придбання 10 нових автобусів для комунального підприємства. Наразі «Електротранс» має вже 20 автобусів великої місткості і 15 середньої місткості. Спроможність підприємства до перевезення пасажирів у порівнянні до періоду, який був до коронавірусу, упала майже в 3 рази. Якщо ми перевозили 1500 чоловік, до 26.03 цього року, то зараз ми перевозимо 520 чоловік. Тобто ми не можемо перевозити більше. От у зв'язку з цим постала потреба збільшувати кількість транспортних засобів. Також 1 мільйон гривень з міського бюджету направлять на виплату допомоги постраждалим від смерчу. Гроші виділили шляхом перерозподілу залишкових коштів й інших міських програм. Анна Гончаренко, Валентина Шаповал, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Дитячий спортклуб у зруйнованій будівлі колишньої пилорами створили ветерани АТО у Помічні. Його будівництво організували члени громадської організації «Незламні духом». Ремонт приміщення та облаштування спортивної зали тривали 2 роки. Тут вже під'єднали опалення та завезли спортінвентар. Також встигли провести перше заняття. Офіційне відкриття клубу відбудеться 20 грудня. Когда мы его взяли, то это было реально руины, получается. Дом реально в аварийном состоянии был. Мы полностью взяли, пришли в Міську раду, попросили підтримки. Ну, плюс мы обратились к местным арендаторам, к депутатам, к нашим, получается, и плюс директор-элеватор. И на что нам откликнулись. Полностью брали, допустим, переделали. Мы взяли, подливали фундаменты, раскапывали, подливали. Полностью все с нуля, считайте. И та же самая внутренняя вот эта отделка, снаружная отделка, это все полностью своими руками было сделано. Такими подіями був насичений цей день. Аби не пропустити найцікавіше, слідкуйте за новинами разом з нами. Я з вами прощаюсь до завтра, а ви не перемикайте, бо далі на вас чекає прогноз погоди з Марією Тарасенко. Вітаю в ефірі прогноз погоди. 17 грудня небо затягне хмарами, опадів не очікується, а на дорогах місцями траплятиметься ожеледь. Вітер змінних напрямків зі швидкістю 1-6 метрів на секунду. По області вдень та вночі температура повітря становитиме від 3 градусів морозу до 2 градусів із позначкою плюс. У Кропивницькому температура повітря вдень та вночі коливатиметься від 1 градусу нижче нуля до 1 градусу тепла. Радіаційний фон по місту становить 13 мікрорентген на годину. Така погода з підвищеним атмосферним тиском, хмарністю та без суттєвих опадів домінуватиме ще до кінця тижня. До нової зустрічі і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».